Росія проти звільнення заручників. Усі пропозиції забрати з українських тюрем засуджених росіян і віддати співвітчизників представники РФ та ОРДЛО відкрито ігнорують. За поточний рік листів з таким проханням противнику надходило близько десятка, однак усі вони залишились без відповіді. Про це на своїй сторінці у соціальній мережі заявила перший заступник голови Верховної Ради Ірина Геращенко. За її словами, сьогодні мала відбутись відеоконференція, на якій сторони могли б обговорити конкретні питання та обмінятися списками тих, кого необхідно повернути на батьківщину. Перший віце-спікер сподівалася, що Україна зможе повторити минулорічне звільнення, адже рівно рік тому додому з окупованих територій повернулись 74 заручники. Однак, попри невдачу, Ірина Геращенко запевнила, що держава зробить усе можливе, аби українські громадяни якнайшвидше повернулися до своїх родин. Російська православна церква веде антихристиянську діяльність, заявив в ефірі телеканалу «Рада» політолог Олександр Палій. Він повідомив, що у Вселенському патріархаті зрозуміли, що церква країни-агресора покриває злочини проти людяності та виконує державні завдання режиму Путіна. Тому, на переконання експерта, така діяльність духовних людей в Росії відіграла певну роль у наданні незалежності Українській православній церкві. Окремо Олександр Палій відзначив заслугу у наданні Томосу Філарета та президента України. Президента роль тут, безумовно, дуже велика. Президент у нас, він людина ділова, з великим діловим досвідом, і він поставився до цього питання не як попередні президенти, як до демагогії, не як політики, які можуть втирати там і розповідати десятиліттями одне й те саме, нічого нікуди не рухаючи. Він поставився до цього як до конкретного такого дуже важливого державницького проєкту, який треба почати і треба успішно завершити. 15 грудня під час об'єднавчого собору було проголошено створення єдиної помісної української православної церкви, незалежної від Москви. Її предстоятелем обраний митрополит Епіфаній. Як планується, він з рук Вселенського патріарха отримує томос єдиної української православної церкви 6 січня у Стамбулі. Також до Туреччини вирушать перші особи держави. Закон про перейменування Української православної церкви Московського патріархату набрав чинності. Документ напередодні був опублікований в офіційному парламентському виданні «Голос України». Таким чином, упродовж 3 місяців Московський патріархат в Україні має змінити назву на Російську православну церкву. У разі відмови Міністерство культури зможе відмінити реєстрацію цієї релігійної структури. 20 грудня за цей закон проголосувала Верховна Рада. Народні обранці впевнені, що храми мають називатися відповідно до свого релігійного центру, незалежно від місця розташування. Українська економіка зростає. За підсумками року ВВП становитиме понад 3%. Інфляція зменшилася до 10%, повідомив народний депутат Михайло Довбенко. Експорт товарів за 10 місяців 2018 року становив 39 мільярдів доларів. Капітальні інвестиції зросли на 20%. За словами народного депутата, також у цьому році зросло фінансування реформ, зокрема пенсійної, освітньої, медичної та реформи децентралізації. Позитивно по країні пішла реформа децентралізації. І сьогодні ми стверджуємо, що вже більше 50% всього бюджету знаходиться у руках місцевих громад. Це теж дуже позитивний показник, тому що ми колись казали, хочемо провести реформу самоврядування, щоб до реформування країни долучити енергію мільйонів громадян України. І бачимо, що сьогодні оці наші зрушення у сфері децентралізації якраз дають можливість долучати енергію мільйонів до справ реформування країни. Створення антикорупційного суду – одне із найважливіших рішень Верховної Ради у 2018 році. Адже від ухвалення цього закону залежав безвізовий режим з країнами ЄС, продовження євроінтеграції та програми кредитування МВФ, повідомила доктор політичних наук Ганна Малкіна. 7 червня закон про Вищий антикорупційний суд України був ухвалений народними депутатами. Новостворена суддівська структура займатиметься справами корупції серед державних службовців та топ-чиновників. Як очікується, антикорупційний суд запрацює у 2019 році.
Антикорупційний суд – це нова для України інституція. Це, в принципі, інституція, яка входить до пакетів законів так званого правосуддя перехідного періоду, тому що антикорупційного суду немає в консолідованих, розвинених демократіях. Ми про це знаємо і з боку експертів і багатьох політиків саме такі ідеї лунали, що є антикорупційний суд в Уганді, да, і ми зараз в Україні хочемо зробити. Але закон дійсно було прийнято, він дав можливість, ну, принаймні, вектор цей обрати в контексті загальної антикорупційної політики. Магія різдвяних свят зачаровує. Особливо дітей, які вірять у диво та здійснення бажань. І створювати новорічну казку для малечі приємно, адже вони з непідробною щирістю радіють святу. Напередодні Нового року на головній сцені країни у Палаці Україна відбулося дивовижне шоу – вистава «Академія бешкетників». Веселе артистичне дійство, яке підготували артисти Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтв. Казкова розповідь про силу Різдва, добрі вчинки та про те, як важливо вірити в диво. Привітала маленьких глядачів дружина президента України Марина Порошенко. Благодійний фонд Порошенка вже не перший рік запрошує на новорічні вистави близько тисячі дітей з особливими потребами, а також дітей-переселенців та українських військовослужбовців. Я дуже радію, що діти можуть відчути, що новорічні дива вони є, що свято приходить в їх життя. Але дуже важливо не забувати, що кожного дня ми маємо дарувати свято нашим дітям, дбати про них і допомагати тим, хто потребує нашої допомоги. Готувалася вистава близько півроку. До створення долучилися і українські виконавці, які дозволили використовувати свої твори. Зокрема, Тіна Кароль, гурт «Казка» та Асія Ахат. Так Бог дає, що ми коли робили, ми ще не знали, що буде в нас в країні. І головна мета і головна ідея вистави – це є боротьба добра і зла, де добро все-таки перемагає. І коли наша антигероїня каже, що не буде у вас Різдва, а ми сидимо з першою леді, я кажу, у нас Різдво не тільки буде Різдво, у нас вже є Томос навіть. Тим часом малеча вже активно готується до Різдва. Зізнаються, що протягом року вели себе чемно, а запрошення на перегляд вистави «Академія бешкетників» вважають одним із подарунків за слухняність. Кажуть, що такі вистави не лише створюють святковий настрій, а й доводять, що добро завжди перемагає зло. Доволі мені подобається, що у мене день рождення. Якщо можна їхати снігками або піцяки. Сюди ми любимо приходити, в Дворець України, отримуємо відсюди хороший заряд бодрости, нам нравится праздничная обстановка, сама атмосфера хорошая. Я с детства ходила, вот последние годы, когда дети были маленькие, нет, а сейчас опять возобновили эту традицию. Жизнерадостно, красочно, красиво, весело, много разных выступлений, акробаты, гимнасты, детям очень нравится.